Фракція «Народний фронт» послідовно підтримує створення антикорупційного суду. Маємо якнайшвидше ухвалити цей закон. Створення суду є наступним етапом впровадження безпрецедентних в історії України антикорупційних реформ, початок їм поклав ще перший уряд Арсенія Яценюка. У цьому залі всі пам'ятають, як прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вносив пакет антикорупційних законопроєктів і з цієї трибуни закликав парламент ухвалити їх. Сьогодні з певністю можна сказати, що за 4 роки в Україні уряд і парламент зробили в рази більше, аніж попередні понад 20 років. І передусім це стосується боротьби з корупцією. Так, ми ще не вийшли на бажані результати, але ми йдемо правильним шляхом і на черзі створення Вищого антикорупційного суду. Справді антикорупційного і справді незалежного. А також створення законодавчих гарантій для його чесної і прозорої роботи. Цей суд буде розглядати виключно кримінальні провадження, які відносяться до компетенції НАБУ. Нарешті парламент повинен розпочати розгляд законопроекту про антикорупційний суд і ухвалити його. Цей закон повинен відповідати рекомендаціям Венеційської комісії. Це чітка, послідовна, публічна позиція фракції Народного фронту. Ми також вважаємо, що Міжнародна рада експертів повинна мати право вирішального голосу на етапі відбору кандидатів у судді. Вони перевірятимуть кандидатів у судді на доброчесність за конкретними критеріями, а саме декларації кандидата і його родичів, відповідність статків декларації, відсутність кримінальних проваджень. До Міжнародної ради експертів можуть входити висуванці міжнародних організацій, з якими Україна має виключно договірні відносини. Рада Європи, ОБСЄ, ГРЕКО. Ці експерти повинні мати досвід роботи в міжнародних судах не менше 5 років. Антикорупційний суд має бути не лише створеним на папері, а й постійним дієздатним. Мусимо забезпечити всі законодавчі рішення, необхідні для повноцінного старту діяльності антикорупційного суду. Щойно законопроект буде ухвалений. Самого лише створення антикорупційного суду буде недостатньо для повноцінної антикорупційної системи. Необхідно якнайшвидше призначити аудитора НАБУ. І це вже питання до профільного комітету, щоб врешті-решт в зал були внесені кандидати, і щоб вже зал вирішився з голосуванням. Тому що, нагадую, у нас нема аудиту НАБУ за 16-й, за 17-й, скоро вже закінчиться 18-й рік. Ці питання потребують якнайшвидшого ухвалення. Дякую.